Усім прывітанне, з вами Зміцер Лукашук. Як звычайна, мы абмяркоўваем падзеі ў Беларусі і за яе межамі. Ну і першае, чым мы распачнем нашу размову з нашим гостем, хаця, дарэчы, можна адразу прадставіць, пасля працяглага перапынку до нас у эфир завітаў, і дзякую яму за гэта, украінскі военны эксперт, аглядальнік групы «Інфармацыйны супраціў» Александр Коваленко. Добрый день, спадар Александр. Вітаю, доброго дня. І на пачатку нашай размовы я хацеў бы да ўсіх звярнуцца. Дарэчы, у Александра ёсць вельмі цікавы YouTube канал і телеграм-канал. Я попрошу нашага СММщика, каб ён, калі гэта яшчэ не зрабіў, дадаў іх у апісанне нашага стрыму, і звяртаюся да ўсіх людзей, каму цікава ўсё ж таки бачанне военнага эксперта, што адбываецца і на фронте, і ў краіне, і ўвогуле ў нашым рэгіёне. Подписывайтеся, читайте, сачыце за інфармацыяй праз і YouTube канал, і телеграм-канал спадара Александра Коваленко. Ну і безумоўна, не забывайте подписываться на YouTube канал Еврорады. Александр, я хотел бы пачаць с гучнай тэмы тамагаўкаў, потому что шмат размоў наконт гэтага. Трамп вось буквально днямі ізноўку так шматзначна заявіў, что я ўжо амаль што фактычна прыняў рашэнне, але трэба мне там яшчэ нейкая інфармацыя. Ваше бачанне, у мяне такое адчуванне, что гэта размовы зараз про гэтыя тамагаўкі, гэта як тыя ж самыя танцы з бубнамі вакол таурусаў. Год назад такія былі. Вот таурусы, дадзім, не дадзім, что такое? Я памыляюся ці не? Вот якія перспектывы, якое ваше бачанне наконт гэтых тамагаўкаў? Ну, про позитивне, якщо, то при Джозефі Байдені, коли президентом був Джозеф Байден, запити щодо томагавків відправлялись до Білого дому, але Джозеф Байден сказав, що це тема табу. Тобто усі ці запити, вони одразу ж анулювалися, нічого такого ми не будемо передавати, говорив Джозеф Байден. Отже, це був такий тип зброї. Ну, свого часу і Атакамс також для нього була тема табу. А от щодо тамагавків була досить жорстка позиція. При Дональді Трампі ми бачимо, що ця розмова ведеться, є дискусія хоча б. І вона не відбувається десь там в кулуарах, десь там в Білому домі по кабінетах, а вона відбувається публічно. В відкритих джерелах, тобто про це публічно говорять. Тому це вселяє все ж таки надію, що це питання може бути вирішено позитивно. Але якщо, наприклад, собі уявити, що дійсно Дональд Трамп вирішить позитивно це питання, але тут ще є один дуже важливий момент. Дональд Трамп, він не політик, він бізнесмен. І він не буде просто передавати томагавки, він їх буде продавати. Відповідно, вони можуть на цьому заробити. І як тільки піднялось питання щодо продажу зброї, не передачі, а саме продажу зброї Україні через європейські країни, то Дональд Трамп досить так пожвавішав. Є перші пакети, це вже не допомоги, а пакети контрактні, відповідно, і продажу цієї зброї до України. Відповідно, так може бути і з томагавками. Він може на цьому заробити. Тобто військово-промисловий комплекс США може на цьому заробити. Йому така ідея подобається. Але виникає інша проблема. Якщо навіть уявимо собі, що нам будуть передані томагавки, буде прийнято таке рішення, а самі вони розуміють, а в якому форматі передавати. Бо томагавк – це в першу чергу ракета, яка має морські бази носії. Пускові установки переважно морські. Або це підводний човен повинен бути, або це ракетний есмінець. Наприклад, проєкту Арлі Бьорк. Арлі Бьорк не будуть Україні передавати. І, в принципі, де його розміщувати? Хіба що тільки у Львівському морі. Це такий у нас є жарт. Отже, другий момент. Є пускова сухопутна. Вона має назву «Тайфун». І існує вона виключно в кількості 3 батарей, вона не серійного виробництва, вона, хоча і прийнята на озброєння, вона продовжує випробування. Виявляються там дефекти, недоліки, вони виправляються, але все одно
їх обмежена кількість. Одна в Японії знаходиться батарея, 2 батареї в Тихоокеанському регіоні. Чи заберуть у Японії, віддадуть Україні, чи з Тихоокеанського регіону заберуть одну і передадуть Україні за умов, що щось повинно запускати ці томагавки, це велике питання. Тому, в принципі, так, дискусія є, але, як ми бачимо, насправді питань набагато більше, ніж просто дадуть чи не дадуть. Ну так, вот я просто уявіў сабе, ведаючы, я вот хотел задать пытанне, як их запускать, вот уявить себе, Трамп, ну, стукнуло ему нечто в голове, там, он сказал, завтра передаем томагавки в Украину, ну, то продаем. Украина, добра, ну, раз продаешь, возьмем, а потом и что с ними робить? На складі будуть лежати, пилом покриватися. Так, рішення може бути прийнято, але якщо вже говорити про можливість пусків, то навіть якщо уявимо, що буде передача з Тайфуном, з відповідною пусковою установкою якимось чином, чи нову зроблять, чи звідкилясь заберуть якусь з батарей, це все одно десь до півроку. Це десь до півроку підготовка персоналу, екіпажів, обслуговувальна, підготовка бази, майданчиків, де це все буде відбуватися. Тобто це мінімум півроку буде тривати цей процес. Ну, другая гучная заява, якая таксама вот прогучала не так давно, гэта, хоць яно ўжо тут па часе колькі тыдзень прайшло, Лукашенко, які нечакана выскачыў і чарговы раз вырашыў выступіць таким міратворцам, пачаў расказваць про тое, вот у Путіна на стале ляжыць вельмі добрая прапанова для Украіны, яны павінны пагадзіцца, я готовы сустрэцца з Зеленскім, я не ведаю, медыятарам ён хоча выступіць, ці перамоўную пляцоўку типа Мінск 2.0 арганізаваць, каву вёдрамі насіць, як это ён рабіў падчас нармандскай сустрэчы. Як ва ўкраіне гэтыя целарухі Лукашэнкі ўспрымаюць? Наколькі сур'ёзна, несур'ёзна да яго слоў ставяцца? Довіри немає до Лукашенка, немає довіри до того, що він каже. Знову ж таки, усі дуже добре розуміють, що в чих інтересах він це говорить і які саме цілі він переслідує. Інший момент, який може бути негативним, наприклад, він полягає у тому, що він полягає у зближенні між Лукашенка і адміністрацією Дональда Трампа. Це такий прикрий епізод, який також може повпливати відповідним чином на подальші, ну, якісь перемовні процеси. Я поки що не бачу взагалі навіть тенденції у росіян до перемовин, готовності до перемовин, але в перспективі це може бути 26-й рік, це може бути 27-й рік, в перспективі якісь перемовні процеси почнуться з більш-менш, але якимось результатом. Для цього повинні бути умови створені, події відбутися, але от якраз те, що є фактор зближення адміністрації Трампа з Лукашенка, він може говорити, що Лукашенка дійсно можуть обрати як такого собі посередника, м'яко кажучи. Це, на мій погляд, негативний момент. Ну да, ввогуле, як вам з боку бачыцца вось гэты працэс збліжэння Вашынгтона і Лукашэнкі? Што за гэтым стаіць? Таму што Кіт Келах, в прынцыпе, как бы часта бывае ў Мінску. Кіт Келах, мы ведаем, хто ён, якія яго асноўныя мэты. Гэта, ў прынцыпе, ён прадстаўнік па Украіне. Яго асноўная задача, ну, знайсці вырашэнне вайны, спыніць вайну. Тое, што вызваляюцца беларускія палітвязні, як сказаў Кіт Келах, гэта пазітыўны, але пабочны эфект ад перамоваў наконт бяспекі. Але самі гэтыя перамовы з Лукашэнкам, вот гэта жаданне Вашынгтона бачыць у Лукашэнкі нейкі канал сувязі з Пуціным. Як вы ўспрымаеце гэта ўсё? Це є канал зв'язку, безумовно. Лукашенка такий собі посередник, дійсно, але і Дональд Трамп зацікавлений, на жаль, Лукашенко. Яким чином? От ви згадали про в'язнів, яких звільняють. Так, у Лукашенка в тюрмах багато в'язнів. Політичних в'язнів величезна кількість. Їх можна, якщо звільняти
по 40, по 50 кожного там 2-3 місяці, то це може розтягнутися на декілька років. А для Дональда Трампа це показник. Він таким чином демонструє, в нього ця дипломатія миру, ця миротворчість, хоча вона йому не властива, але він її нарочито намагається демонструвати. Тобто я перемирив, кого тільки встиг перемирити за ці півроку, там 11 війн закінчив і так далі. Але окрім всього іншого, саме при мені почали звільняти в'язнів в Білорусі. Я про це домовився. От дивіться, поганий Джозеф Байден не домовився, я зміг це зробити. Давайте мені Нобелівську премію миру. От, в принципі, його позиція. Він на цьому заробляє собі, ну, називаємо це так, бали симпатії. Але дійсно, ну, таким чином він мотивує сам режим Лукашенка. У тому то і проблема. Режим Лукашенка починає себе відчувати більш впевненіше. І тут, на жаль, є такий негативний також момент, як елемент легітимізації цього режиму. На жаль, тобто кожного разу, коли відбуваються ось такі перемовини, такі зустрічі, так, є позитивний момент – це звільнення в'язнів. Негативний момент – це легітимізація режиму. І от тут що обрати серед цих двох зол. Але от Дональду Трампу це вигідно. Я перш чым перайсці яшчэ да адной важнай тэмы, тут наши гледачы вяртаюць нас у прынцыпе да тэмы тамагаўкаў і ўзгаданых мной таурусаў. Шмат размоваў былі, што вот калі такая зброя з'явіцца у ВСУ і яна іх у патрэбны момант па патрэбных аб'ектах прыменіць, то это можа стаць пераломам у вайне. Наколькі гэта рэальна, наколькі ўсё ж таки з'яўленне нейкай пэўнай зброі можа стаць, зрабіць пералом у военных дзеяннях? Я не думаю, що це буде перелом, це буде ситуативний шок. Безумовно, Росія буде якийсь час в шоці знаходитись, коли будуть застосовані ці засоби ураження, але вони до цього адаптуються, звикнуть. Те ж саме, як вони звикли до ударів Хаймерс, так само, як вони звикли до ударів Storm Shadow, Scalp AG, так само, як вони звикли до ударів Атакамс. Тут не відбудеться якогось перелому, наприклад, навіть безпосередньо на полі бою. Бо якщо розглядати варіанти, як будуть використані томагавки, я думаю, що тут більше воно буде стосуватися тилової України, до речі, безпеки тилової України. Тобто перші удари, які будуть нанесені, вони будуть нанесені, ну, наприклад, по об'єктам, які приймають участь у виробництві зброї для терору цивільних українців. Це або Алабуга в Татарстані, виробництво Шахет-136, або завод Купол-Іжевськ, також який виробляє Шахет-136. Ударним дронам дуже важко це виробництво вивести з ладу, припинити його існування. А от якщо ми говоримо про прильот 3-4 томагавків, то так, цього виробництва вже не буде. Воно буде зупинене, ну, як мінімум на рік, допоки нове щось там не побудують. І це якраз нам було б вигідно. Окрім всього іншого, аеродроми, скупчення авіації, де знаходиться стратегічною або фронтові бомбардувальники Су-34, як варіант тактичного рівня авіація, і, звісно, що військові об'єкти. Але, знову ж таки, це послабить Росію, це зменшить їх можливості по терору або проведенню тих чи інших дій на полі бою. Але от прямого такого зненацька перелому не відбудеться. Дарэчы, давайте ўжо гэтую тэму і працягнем, але трошку шырэй і на Еўропу, таму што Москва, прапаганда пачала адразу казаць, што калі толькі ва Ўкраіны з'явяцца там тамагаўкі, ну, правда, яны казалі раней, калі толькі ў іх з'явяцца таурусы, то мы будзем біць і па як там цэнтрам прыняцця рашэнняў у Еўропе, там па Брусэлю, па Вашынгтону, ой, па Варшаве, там па іншых гарадах. Сёння ізноўку гэты накал вот, і прапагандысцкага такога застрашвання з боку Москвы ідзе. Наколькі это рэальна?
Справа в тому, що це стосується не тільки там Таурусів чи Томагавків, це стосується кожної зброї, яка повинна з'явитися в Україні. От з'явилися в Україні танки, там Абрамси, Челленджери і так далі. Вони теж саме говорили. З 22-го року ми постійно це чуємо, що вони будуть бити по центрам прийняття рішень в Європі, по вузловим містам, Жешув той самий, наприклад, і так далі. Жодного такого саме прямого удару ракетного так і не відбулося. І з томагавками буде те ж саме. Взагалі, я вважаю, що каталізацією цієї шизофренії у росіян була, коли для західного зразку танків Абрамс, Челленджер, саме Абрамс в першу чергу, постачалися снаряди з бідненним ураном. От тоді вони говорили, що це взагалі ядерна зброя, і вони можуть тактичну ядерну зброю використовувати де тільки заманеться. В принципі, нічого подібного не відбулося. Тобто Росія зараз вона не готова на настільки, ну я б сказав би, агресивні дії, точково бити по території Європи. Хоча нальот на Польщу дронів Гербера продемонстрував, що вони готові проводити вже активні провокації, розвідувальні операції, така активна фаза гібридної війни. Оце демонстрація, до чого вони зараз готові. А нанести прямий ракетний удар ні. Сил та засобів просто у Росії зараз не накопичено стільки, щоб вона відчувала себе, ну не те, що в безпеці, а відчувала себе впевнено в протистоянні з НАТО та Європою. Вона тільки на цьому шляху знаходиться, накопичення цього ресурсу. Можливо, це буде 26-й рік. Цілком можливо. Достатньо у неї буде для цього ресурсу. Але поки що вона може тільки говорити, а не робити. Ну гэта калі казаць пра увогуле атаку на нейкія крупныя краіны Еўросаюза і НАТО, там Польшча, там Германія ці там далей куды-нибудь. А калі ўзяць вось гэтыя перасцярогі, якія выказваюць і ваенныя эксперты, нямецкія нават у тым ліку і іншыя, калі это краіны Балтыі, калі будзе умоўны сувалскі карыдор, але шырынёй не вот этого самого карыдора сувалска, а шырынёй там усё і Літвы, да прыкладу. Што зробіць НАТО, паспее зрабіць? Так, якщо ми розглядаємо сценарій Сувалського коридору, він якраз і повинен бути завширшки з Литву, а також, ну, фактично, поглинути навіть саме Сувалки в Польщі і далі на захід. Тому що контроль самого коридору – це суїцидальна місія. Повинні бути фланги, захищені фланги. А захищені фланги, так, щоб Сувалський коридор відчував себе в безпеці, це якраз десь приблизно 30-40 кілометрів праворуч і 30-40 кілометрів ліворуч від самого коридору. І це частина Польщі, східної Польщі, і це фактично майже вся Литва. Тому... Чи є такі загрози? Росія завжди розглядала війну з НАТО як одну з пріоритетів. Але в неї не завжди вистачало ресурсів. У 22-му році, якби дійсно в неї вдалося дуже швидко захопити Україну так, як вона собі планувала, то наступним кроком це була б вже одна з країн НАТО. І, скоріш за все, з урахуванням того, що на той момент вже на території Білорусі було в них сформовано ударне угруповання, це міг би бути Сувалський коридор. Зараз, станом на сьогодні, на території Білорусі не спостерігається такої кількості сил та засобів російських військ. А тут дуже важливо, що вони повинні розміщувати в 2 рази більше, аніж було в 22-му році. Тобто, якщо в 22-му році це було приблизно угруповання 40 тисяч, то зараз на цю суїцидальну місію по Сувалкам повинно бути сконцентровано угруповання 80-100 тисяч. Тобто, ну це, м'яко кажучи, десь 2-3 армії, 3 армії, і це все на території Білорусі повинно накопичуватися як на основному майданчику для вторгнення. Такого не відбувається. Тому тут більш-менш поки що ні. А от загрози для таких країн, як Естонія, оце цілком реально. Причому це може бути гібридна загроза вже найближчим часом. Тому що Естонія найбільш вразлива. Кордон з Російською Федерацією і проблемна локація, яка може отримати назву Народна Республіка Нарва. І от саме цей захист російськомовних проти цих
проти НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Всі ці наративи вони давно існують в російському суспільстві, тому це цілком можливо, це може вистрілити. І є побоювання щодо гібридних сухопутних операцій по кордону з Фінляндією та Швецією. З Швецією там взагалі у росіян така своєрідна є конспірологія, що там острів Готланд взагалі це суто російська територія, ісконно руський остров. Тому вони можуть це вкладати, пояснювати своєму споживачу інформаційного фастфуду, чому ми це зробимо, і зробити, на жаль, це правда. До того ж, є ще один важливий момент. Для Путіна стає тема України токсичною. Вона токсична вже в російському суспільстві. Ну, тобто, 4-й рік війни, а кінця та краю денацифікації та демілітаризації, яка йде за планом, щось немає. І навіть цей глибинний народ, він починає вже розуміти, що там щось іде точно не за планом, а Путіну треба відволікати увагу. І якась нова гаряча точка для нього, якась нова загроза, якраз може бути таким інструментарієм. Ну ён можа адцягнуць увагу там скажем нейкай гібриднай ці не гібриднай вайной супраць той же самой Эстоніі, а адначасова на украінскім накірунку сказаць: ну добра, мы тут уже мэтаў сваіх асноўных дасягнули, давайте нейкім чынам мірыцца. І тут Трамп: да, я ж давно казаў. І тут як там этот, прости господи, Арестович: давайте вот отдадим 4 области и Крым, и зато вот все остатнее будет сапраўднай Украиной. Что скажут украинцы? Ну, по-перше, такого сценарію не буде. Українці точно не погодяться на це. Про це може говорити Арестович, там хто завгодно, який є зрадником своєї країни. Як би він себе там не позиціонував, але це окрема вже тема. Але ми з цим ніколи не погодимось. Це не юридично, конституційно, це неможливо навіть на рівні Конституції, на рівні юридичному. Не кажучи про те, що хто почне не тільки приймати таке рішення, а хто тільки почне обговорювати цю тему, якщо це політик, для нього це хрест на політичній кар'єрі. Якщо це такий експерт, так як Арестович, то це фактично також на ньому хрест. І хоча на ньому він вже давно поставлений був, але тут затвердився майже на всі 146%. Інший момент: війна в Україні найближчим часом не закінчиться. Це реальність, це правда. І на Росії ті тенденції, які ми зараз спостерігаємо, вони якраз спрямують до того, що Путіну потрібен ресурс як на війну в Україні, так і на війну ще десь, на новому театрі бойових дій. І прийнятий в Госдумі закон про цілорічний призов, цілорічна мобілізація. Тобто, якщо раніше це було весна та осінь, зараз це буде весь рік. І вони будуть мати можливість, якщо вони не будуть зменшувати межу по мобілізації, це може бути мінімум 500 тисяч на рік тільки обов'язково мобілізуємих. А ще плюс добровільна мобілізація з одразу підписанням контрактів. Якщо вона не зменшиться, зараз це приблизно 30 тисяч на місяць, то це ще плюс 350 мінімум тисяч на рік. І от протягом року вони з такими темпами будуть мати 850 тисяч штиків. Їм цього вистачить для компенсації втрат в Україні, продовження війни в Україні на такому рівні, на якому вона зараз відбувається, і відкриття нового майданчику для бойових дій. Да, непрыемная перспектыва. Але давайте да прыгожага звернемся. Заўсёды кожную раніцу я открываю телеграм-каналы украінскія, найперш гляжу, і такія прыгожыя карцінкі, як пылаюць расійскія НПЗ. Наколькі сапраўды гэта балючы удар по России, наколькі гэта б'е по іх і эканоміке, і пастаўках на войска і все астатняе?
Наскільки це болісно, ми можемо побачити по репортажам в тіктоках від росіян, які знімають ці черги за бензином, якого вже нема. Більшість російських регіонів мають гострий дефіцит бензину 95-го та 92-го. Але тут ось який момент найважливіший. По-перше, три категорії. Три категорії, на що це впливає. На бюджет, безумовно, експорт. Експорт – це постачання в бюджет. Відповідно, це впливає на експорт переробленої сировини. Він знижується. Зараз тільки зараз збільшується якраз відсоток сирої нафти, яку експортує Росія. І там своя історія. По-перше, це вплив на збільшення бюджету Росії. Другий – на внутрішнього споживача, який також наповнює бюджет Росії, відповідно, який сконцентрований на забезпеченні війни. І третє – це вже, щоб відбувався вплив на само військо російське, забезпечення паливно-мастильними матеріалами. Перший та другий моменти вже повністю охоплені. Європейська частина Росії зараз виведені з ладу приблизно 50% потужності їх нафтопереробних заводів. Це вже має цей вплив. Тобто приблизно десь на 2 мільйона тонн, десь приблизно так нафти вони не мають переробки кожної доби. Нестача. Вони змушені зараз що робити? Вони змушені адаптуватися таким чином, що збільшують експорт сирої нафти. Коли вони збільшують експорт, зменшується собівартість, ціна самої продукції. Отже, нафта починає дешевшити. При цьому, щоб експортувати свою нафту такій країні, як Китай або Індія, вони їм пропонують скажені знижки. І нафта стає ще дешевшою для Росії. Тобто вона взагалі її за безцінь зараз продає. Але є дуже цікавий нюанс. Нафтопереробна галузь зараз вже дійшла до точки невороття в європейській частині Росії. Видобуток продовжується, видобуток нафти, він не зупиняється. Куди дівати ту нафту, яку не встигаєш переробляти і яку ти видобуваєш набагато більше, ніж ти можеш собі дозволити переробити. Експорт також повністю весь закритий. Це розміщення цієї нафти в цистернах, в нафтосховищах, в нафтобазах, але і вони вже переповнені. Фрахтуються танкери, так, ціна фрахту зростає, а ціна нафти знову ж таки зменшується. Тобто поступово Росія наближається до прийняття такого непопулярного рішення закривати свердловини. Закривати свої свердловини, найменш рентабельні, але найменш рентабельні свердловини – це ті, де більша частина відпрацьовано вже їх ресурсу. І якщо закривається, консервується така свердловина, там все заливається водою, особливо в зимовий період ще й це промерзає все. З'являються суміші, і відновити там видобуток нафти вже неможливо. Тобто Росія наближається до того навіть, що в неї може виникнути не тільки криза з нафтопереробкою, а й з нафтовидобуток. Да, цікаво. Я читаў расклады эканамістаў, яны пісалі про тое, што да, пэўныя зараз у пэўных рэгіёнах Росіі ёсць праблемы з бензінам на заправках, але яны прымуць хутчэй за ўсё рашэнне спыніць экспорт бензина, а там где-то яны пишут 15% от агульнага вырабленага, і кінуць яго на унутраны рынок, і таким чынам как бы, ну да, пазбавіцца экспорту, да, пазбавіцца прыбытку, але вырашыць гэтае пытанне унутранага недахопу. Це ситуативне рішення. І чому саме ситуативно? Тому що від експорту дійсно вони можуть відмовитись. Але удари по нафтопереробним заводам припиняться від цього? Ні, вони будуть продовжуватись. Тобто, якщо сьогодні в європейській частині повноцінно не працює 50% нафтопереробних заводів, то, наприклад, там в лютому
або в березні 26-го року, там не буде працювати вже 75-80% нафтоприробних заводів. А бензина від цього стане більше? Ні, не стане. Тому проблема буде тільки каталізуватися, і недаремно Росія зараз починає імпортувати з Китаю, наприклад, бензин. І не тільки з Китаю, звідки тільки може, тому що розуміє, власного виробництва, власної переробки їй може не вистачити. І тут на дапамогу ізноўку прыходзіць Лукашенко, які кажа: мы будем поставлять бензин. Вот вы сказали якраз таки праблему ў еўрапейскай частцы, а тут вот вам еўрапейская частка адсюль вот будзе ісці задаволіваць патрэбы і цывільныя і, можа быть, хутчэй за ўсё вайсковыя с аднаго боку, а з другого боку а Украина і не б'е па гэтых НПЗ, которые на тэрыторыі Беларусі, Мозырскі там і ўсім астатнім. Наколькі вырашыць беларускія НПЗ праблемы з расійскія з бензінам і ці будуць пад пагрозай все ж таки беларускія НПЗ? Я думаю, що якщо не буде якоїсь прямої провокації з боку режиму Лукашенка, а він поки що не йде на такі провокації, то і удари не будуть по території Білорусі наноситись по таким об'єктам, як Мозирське НПЗ. Але це так само, як і з експортом, це ситуативне рішення. Якщо не будуть працювати в європейській частині Росії більшість НПЗ, то хіба ж одне підприємство там чи два підприємства, які зможуть вирішити, які працюють. Білорусь також не зможе повністю задовольнити потреби Росії, а виключно ситуативно їх вирішить для якихось окремих областей, наприклад, тієї ж самої Московської області, щоб вони не відчували на собі цей дефіцит. Хоча це також буде дуже важко забезпечити. Тому так, хто буде від цього в шоколаді в першу чергу, то це саме Лукашенко, бо він почне на цьому ще більше заробляти. Але це якось не вирішить глобальну проблему, яка буде тільки збільшуватись. Ну так, мы уже не один раз размаўлялі на гэтую тэму с рознымі экспертамі, што ўсё ж таки колькі Украіна будзе цярпець дзеянні лукашэнкаўскага рэжыма. Да, вось таких пераходаў, умоўна кажучы, чырвоных ліній, там адпраўкі войскаў, там ці яшчэ што-нибудь, правакацый на мяжы нема. Але, як у нас кажуць расследавальнікі з Белпола, пераводзіцца эканоміка і вытворчасць Беларусі на такія мілітарыскія рэйкі. Вельмі шмат прадпрыемстваў беларускіх працуе фактычна на ваенку расійскую. Гэта такая канкрэтная дапамога. Гэта робіць беларускія прадпрыемствы, якія працуюць, вырабляюць зброю ці кампаненты для зброі такімі, ну, канкрэтнымі цэлямі законнымі для украінскіх вайскоўцаў. Што можа стаць нейкім такім прычынай, каб перамянілі сваё рашэнне ВСУ? Прямі фізичні якісь дії білоруської армії або білоруських спецслужб в цілому режиму Лукашенко проти України. Якась провокація, називаємо це так. Тобто, казус Беллі, врешті-решт. Саме з боку режиму, і тоді дійсно можуть розглядатися варіанти ось такого впливу та тиску шляхом нанесення ударів. А без причини ми не можемо застосовувати зброю, застосовувати свої засоби ураження по території Білорусі. Все ж таки це суверенна територія. Це вже інше питання, на чому боці був цей режим в 22-му році. Але головне те, що хоча б цей режим не віддав свою армію російським генералам, не віддав всю свою техніку російським генералам, а виключно так частково допомагав. А зараз намагається тримати такий, не те щоб нейтралітет, але хоча б, знову ж таки, на потреби, на запити з боку російського генштабу, Міністерства оборони або навіть самого Путіна, так і не передає свої війська в розпорядження російських генералів. Хоча, якщо це дійсно трапиться, то це буде якраз привід для проведення вже
тих чи інших дій на території Білорусі, на мій погляд. Александр, я не ведаю, наколькі гэтая тэма у вашай кампетэнцыі, але задавалі пытанне ў нас, і я шмат чытаю пра пэўныя праблемы, якія ўзнікаюць ва ўкраіне у, да прыкладу, беларускіх добраахвотнікаў. Праблемы з легалізацыяй, з атрыманнем нейкіх выплат, увогуле вот как бы нейкія такія незразумелыя заканадаўчыя, юрыдычныя, чыноўнічыя, бюрократычныя і ўсё астатняе пытанні і праблемы, што яны па выніку вымушаныя ехаць, калі заканчваюцца дакументы там пэўныя, там пашпарт той же самы, ехаць у Польшчу, атрымліваць тут міжнародную абарону і вяртацца в Украіну ізноўку там у той же полк Каліноўскага, а ва Ўкраіне это зрабіць немагчыма. Там типа, ну там трэба такая даведка аб несудзімасці, так съезді ў Мінск і возьми, а що такое? Вот як вы это ацэньваеце? У чым прычына? Чаму немагчыма гэтыя пытанні вырашыць? Ну, це ви праві, це більш юридичне питання, не зовсім мій ареал відповідальності, назвемо це так. Але проблема ця дійсно існує, я про неї неодноразово чув і знаю про цей факт. Це стосується не тільки добровольців з Білорусі, це стосується більшості, майже всіх іноземних добровольців, які приїжджають до України допомогти в цьому. Це дійсно бюрократично, ось такий бюрократичний момент, пов'язаний з отриманням громадянства, з іншими моментами, пов'язаними з присутністю в Україні добровольців з інших країн. На жаль, поки що ця проблема не вирішується на юридичному рівні. Це навіть, я сказав би так, це і на законодавчому рівні повинно вирішуватись. Зараз у нас в Україні з'являється нова посада військового омбудсмена, і будемо мати надію, що ці питання також будуть лобіюватися, відповідно, через цю посаду, і буде якесь пом'якшення цих бюрократичних перепон. Ну і на завяршэнне я хацеў бы ізноўку вярнуцца да еўрапейскай тэмы, але з іншага накірунку. Вось у Чэхіі прыйшлі да ўлады папулісты Бабіша і яго партыя, якія антыукраінскія, ну прынамсі тэзы зараз закідаюць, што не будзе ніводнай кроны на падтрымку Украіны. Мы ведаем, што з ініцыятывы прэзідэнта Чэхіі была ў свой час створана вось эта снарадная ініцыятыва. Шмат снарадаў, дзякуючы гэтаму, ўсё ж таки прыйшло в ВСУ. Як вы ацэньваеце вось гэтыя змены? Ввогуле зараз нейкая траекторыя такая, выстраиваецца шэраг краінаў, ну якія, ну не скажешь, можа, што прапуцінскія, але не праўкраінскія дакладна. Венгрыя, Словакія, зараз вось новая ўлада ў Чэхіі, невядома што чакаць, але заклікі такія. Як это адаб'ецца на ўвогуле сітуацыі ва Ўкраіне і на пастаўках зброі? Тенденція, безумовно, негативна, тому що зараз під час виборчого процесу в Європі дійсно до влади або більшість отримують, або приходять до влади популістські сили. В більшості випадків популісти європейські, вони мають проросійські симпатії, так чи інакше. І виступають саме через усі свої популістські заяви, тобто не будемо давати гроші на Україну, нам самим треба. Тобто ось такий популізм, який працює завжди серед того електорату, який є прихильником саме ось таких представників політики. На жаль, це буде тільки поширюватися в Європі. Вони, знову ж таки, я повторюю, вони зараз мають таку собі перевагу на будь-яких політичних перегонах. Як це буде впливати? Станом на зараз, так, ми ці перешкоди вже відчуваємо від Угорщини, ми відчуваємо ці перешкоди від Словаччини, ну, відповідно, не від самих країн, а від представників цих країн, представників влади, Віктора Орбана, Фіцо. Негативна тенденція, маємо надію, що все ж таки більшості голосів вони не отримують, тому що в іншому випадку проблема буде наявна в тих країнах, де будуть саме при владі такі сили,
які будуть більшістю. Бо дійсно це може бути як Угорщина, це може бути як Словаччина, це може бути як якась інша країна, яка через деякий час скаже, все, більше ми не логістику не предоставляємо для транспортування зброї, ані гроші, гуманітарну допомогу так. Тому дуже важливо для України готуватися навіть до таких сценаріїв і розвивати свій власний військово-промисловий комплекс і можливості виробництва зброї безпосередньо на території України. Дякую вялікі. Я нагадаю, што у нас у эфіры быў украінскі военны эксперт, аглядальнік групы інфармацыйны супраціў Александр Коваленко. Яшчэ раз нагадываю пра YouTube канал і телеграм-канал спадара Александра. Яны ўжо ёсць спасылачкі на іх у нас у апісанні гэтага стрыма. Ну і безумоўна нагадываю пра YouTube канал Еўрарады і наш новы YouTube канал Навокал. Расшэрвайцеся, калі для вас гэта бяспечна, і подписывайтеся. Дякую вялікі, Александр. До сустрэчы. Слава Україні. Живе Білорусь. Дякую вам. Героям слава. Живе вічно.